решил да помогне нашим хлопцам, а то кино захищает и нас попросили пошити чехлы реанимации за специальные медицинские клеенки. Ми, що змогли, то зробили. Слава Україні! Дуже велику подяку волонтерам, які приходять до нас, не забувають за нас, допомагають нам всі наші, які у нас є просьби, всі просьби наші виконують. Ми їм дуже-дуже вдячні.